Руслан Ротань вибачився перед фанами та зізнався, відтепер залишається у футболі лише у тренерському амплуа. Я нагадаю, із жовтня він є асистентом головного тренера Донецького «Олімпіку». Причини завершення кар'єри вже екс-півзахисник київського «Динамо» не називає. Наверное, я сам для меня хотел все-таки закончить футбольную карьеру именно, наверное, в родном городе, в родной команде, но сложились так обстоятельства, что не получилось это сделать, поэтому прошу понять и простить, если кто тогда к этому относится, скажем так, скептически.